Відома американська компанія Victoria's Secret нині один з провідних світових виробників жіночої білизни. Її продукція користується величезною популярністю і є свого роду символом жіночності та сексуальності в усьому світі. Історія зародження і світового успіху бренду неймовірно цікава. Почалося все з того, як одного разу звичайний американець Рой Реймонд вирішив зробити своїй дружині подарунок і відправився до магазину у пошуках красивої жіночої білизни. Він довго блукав серед поличок з продукцією, розгубившись у потойбічному світі жіночих приладь, відчуваючи незручність і навіть певний сором. Тоді Рой так і пішов з порожніми руками, але з революційною ідеєю. Наприкінці 70-х років він відкриває свій перший магазин Victoria's Secret як новий тип магазинів жіночої білизни. Він поєднав у собі європейську елегантність із домашнім затишком, де навіть чоловіки відчували себе комфортно. А запустивши програму з реалізації білизни через каталоги, Реймонд здійснив справжній переворот у самому підході до продажу нижньої білизни у світі. Однак через 5 років Рой Реймонд був змушений продати Victoria's Secret Леслі Векснеру, який одразу ж позбувся від іміджу райського куточку для чоловіків, зробивши ставку на жіночу аудиторію. Зараз білизна бренду вважається найдорожчою у світі. Фентезі бра від Victoria's Secret коштує 2,5 мільйони доларів. Його презентувала відома модель Алесандра Амбросіо на відкритті нової крамниці Victoria's Secret у Нью-Йорку. Бюстгальтер, вкритий 5000 коштовних камінців, зокрема діамантами і сапфірами, а також жовтим і рожевим золотом. Таку розкішну білизну компанія створює вже протягом 15 років. Цьогоріч в основі композиції – квіткові мотиви.